Кількість справ та проваджень, які розглядають у апеляційній інстанції краю, не зменшується, кажуть в суді. Проте тих, хто має вершити правосуддя, нині реально працює половина від потрібної кількості. На кінець 2016 року ми маємо 17 суддів. Із них це 8 суддів. Це судді, які працюють в палаті по розгляду кримінальних справ і справ про адміністративні правопорушення. І 9 суддів – це судді, які працюють в цивільній палаті. І от, наприклад, щоб зрозуміти рівень навантаження, який є, то 4 робочих дні у нас реально було на роботі 7 суддів цивільної палати, і вони провели слухання в 79 судових справах. Проблема з дефіцитом кадрів є гострою і в судах першої інстанції. Зокрема, упродовж останніх років чимало суддів добровільно пішли у відставку. Дехто залишився без повноважень. У деяких районних судах краю і досі залишаються вакантні посади. На даний момент по штатній чисельності має бути 99 суддів в місцевих судах області. Насправді, реально працюючих суддів є значно менше. Наприклад, Ужгородський міськрайонний суд, штатна чисельність – 23 судді. 6 вакантних місць, тобто які взагалі не зайняті суддями. 4 судді, які уповноваження яких припинені. І 2 судді, повноваження яких не припинені, але вони перебувають сьогодні у відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Тобто із 23 суддів реально працюючих 11. Це менше половини. Тобто це, звичайно, впливає на і якість, і час розгляду справ. Наразі судова реформа у розпалі, кажуть фахівці. Днями вже оголосили добір кандидатів на посаду суддів до місцевого суду. Законодавець передбачив, що спробувати свої сили під час конкурсу може будь-хто. Втім, ті, хто рішуче націлений стати суддею місцевого суду, передусім повинні відповідати певним вимогам та пройти кілька етапів відбору.